Польща вітає нового президента. Уже підраховано понад 99% бюлетенів. І перемогу з незначним відривом здобуває чинний глава держави Анджей Дуда. Свою поразку вже визнав його суперник Рафал Трзаскоўскі. Боротьба була запеклою. До останнього розрив між конкурентами складав менше відсотка. На дільницях зафіксували рекордну явку – майже 70%. Консерватор Дуда виявився більш популярним у селах, а ліберал Трзаскоўскі – у містах. Раніше обоє кандидатів заявляли про підтримку Києва на міжнародній арені, однак Дуда робить додатковий акцент на історичних суперечках між Україною та Польщею. Вибори президента країни мали відбутися ще у травні, однак їх перенесли через пандемію коронавірусу.